Розумієш, щоб це було вровень, і тут ще на воротничок сантиметра 4, Лідочка. Добре, от поміряй ще раз. Соціальний працівник Світлана пояснює, як почати робити ляльку-мотанку. Кожного з пацієнтів знає на ім'я. На майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки прийшли усі, хто постійно відвідує заняття із арт-терапії. Однак робити такий український народний оберіг цим людям довелося вперше. Традиційно ляльку-мотанку створюють без ножиць та голки, аби уникнути негативної енергетики. Для пацієнтів психдиспансеру така арт-терапія – найкращий метод лікування. Спочатку треба брати той голубку робити, а потім таке платтячко робити. А чому рожеве платтячко? Бо я люблю рожевий колір. Перший раз таким зустрічаюся, ляльки я ще не робив. Як вам? Ну та як. Поки що ще нічого не вийшло. Вийшло, як не вийшло, вже є голова, вже тулуб. Творчі заняття для цих людей організовують постійно. Вони майструють, вишивають, шиють, малюють. Усі вироби згодом стають подарунками. Останнім часом ми робимо дуже багато відкриток різних, і тематичних, і на подарунки, і з якимись там тезами філософськими. Дуже робимо різні колажі осінні, колажі з екопродуктів, так звані мандали, коли з різних сім'ян, крупи, зі всього робляться якісь орнаменти, які йдуть просто зсередини, з підсвідомості. День толерантності до людей з психічними розладами у Львові відзначають вшосте. Костюмовані вистави, театралізовані дійства та художні виставки допомагають пацієнтам диспансеру звикнути до суспільства, яке дуже часто буває до них жорстоким. Як виробити цю гнучкість, щоб якось зарекомендувати себе, щоб не комплексувати з тим, що ти все-таки маєш таку проблему. Це дуже важливо, це все є адаптація, яку вони тут вивчають і навчаються. Ну і плюс дуже важлива тема – це едукація. Тобто пояснити людині, що така є хвороба, але з такою хворобою можна жити. А у неділю пацієнти, лікарі та волонтери вийдуть на вулицю, висадять крокуси та покажуть свої творчі таланти на площі перед музеєм ідей. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.